Після злив в Одесі – черговий будинкопад. На Старопортофранківській обійшлося без жертв. На Степовій, на жаль, не так. Близько обіду мешканці на Степовій, 34, почули дивні звуки. Леонора Олексіївна у цей час була на своєму балконі. Аж раптом… І слышу, як грохнуло щось. Ну, я не подумала, що це мог потолок упасти. Сусіди негайно зателефонували рятувальникам. З будівлі почали вибігати мешканці. Всі, крім власниці квартири на другому поверсі. 83-річна жінка стала заручницею у власній квартирі. Вона не змогла покинути приміщення вчасно. Коли рятувальники прибули, квартира була замкнена зсередини і працював телевізор. Тобто просто мешканка, власниця квартири просто вдома відпочивала. Обвалення перекриття сталося у квартирі на другому поверсі будинку. До розбору завалів долучили 20 рятувальників і 4 одиниці техніки. Вся будівля та двір були вкриті пилом. Жінка, що знаходилась у своїй квартирі, не мала ознак життя. Її передали медикам. Екстрена медична допомога, працівники, які зараз присутні на місці, констатували смерть. Цій будівлі було понад 100 років. Побудована вона з черепашника. Поки рятувальники з'ясовують причини обвалу, сусіди кажуть, після сильних злив в Одесі будинки старого фонду падають завжди. Ще одна ймовірна причина обвалу – будівництво поруч. От як почало ось цей дом строїтися, все час содрожіння, все час б'ють, коли робили ці котловани. Вот это все и отражается. А дома старые, вон камни вылетают. Натомість чиновники виправдовуються, мовляв, злива жодним чином не вплинула на стан будинку. Водовідведення ж замінили. Навіть дерев'яні перекриття були сухими. Це каже нам про те, що не тому, що було якесь замикання, хоч ми знаємо, зливи були. Система дощовідведення спрацювала. Не було намикання стелі, яка стала там важкою і впала на людину. Щоправда, яким чином заміна каналізації впливає на стан даху і будинку в цілому, чиновники не згадували. Лише рапортували. Не дивлячись на вік будівлі, вона не несла загрози. Дом не состояв в списку ветхих або аварійних. По цьому, по флігелю, жалоб і прощенні по чердачному поміщенню або по перекриттю ніяких не було. Натомість сусіди запевняють, будинок все ж таки був аварійним 25 років, але потім чомусь зник зі списку. Тим часом сусідня будівля от-от може завалитися. Не сьогодні, а завтра. От у мене труба потягне стіну, дишимо. Теж буде горе. Приходили, смотрели. Приходили депутати, смотрели. Ніхто не тільки обіцяють, а робити нічого не роблять. Після експертної оцінки стану будинку фахівці скажуть, чи можна мешканцям цього будинку повернутися додому. Депутати пообіцяли тимчасово розселити людей. Щоправда, на питання, куди саме та коли це станеться, не відповіли. Тож поки усі мешканці цієї будівлі чекають результатів просто неба. Олена Дубчак, Андрій Колоді, телеканал «Медіа Інформ».